наша організація дуже цінує волонтерів. У нас навіть зараз проходить акція «Яка вас волонтером?». Це вона має три складових. Перше – це нагадати нашому суспільству про волонтерів, про волонтерський рух, тому що я був і в 14-му, з 14-го року допомагав і також мав підтримку з Сполучених Штатів. Тоді я отримав для лікарні хірургічну кімнату, вартість 300 тисяч, повністю вона була в зборі, 300 тисяч доларів я її доставив для Луганського для Луганської обласної лікарні. От і вважаю, що волонтери завжди допомагають державі, коли вона там трошки може спіткнутися. Значить, власне, ця наша кава з волонтерами, вона нагадує про те, що є волонтери. Це люди, які в тяжкий час можуть долучитися. Також вона друге нагадує про суспільство. І третє, це про персоналі, про людей. Конкретно, там у нас є ну, певні люди, які йдуть на цю акцію і допомагають збирати гроші. Власне, третє, це збір коштів. Тобто ми готуємося. Ми готуємося і фінансово акумулюємо кошти, і я вже казав, у нас є певні запаси, залишились ще з попередніх наших зборів. Тому ми готові, і відповідно всі наші партнери, які в нас з'явилися, і майбутні партнери також, з якими ми проводимо зараз перемовини, ну, також будуть нас підтримувати. Тобто, да, ми готові.